раз на комментирую. Ну а кому Валукин, да, не? Я люблю с братом. Вже такий. Ти скільки камінців маєш вдома? Ні одного. А я колись назбирав 4 ведра одного відтінку. А я поназбирав, знаєш? А я на морі поназбирав і ракушок, і камінців, типу, мама то все геть повкидала. Типу, я після того зрозумів, що це безполезна річ, що вони так всі в хаті зможуть тримати.